Смілянська самооборона «Січ» щоденно невтомно працює. Учасники організації займаються волонтерством на постійній основі і допомагають нашим бійцям усім, чим можуть. Ось і цього разу вони відремонтували військову автівку, про що відзвітувалися на своїх сторінках у соціальних мережах. В буханки заклинив механізм перемикання передач. Наш колега Андрій, який за фахом інженер, написали волонтери, взявся за ремонт механізму. Трохи часу знадобилось, щоб дістати запчастини і декілька безсонних вечорів для збирання всього докупи. Як результат, буханка знову в строю і послужить ще для виконання завдань.